тобі є оригінальність, якої немає ні в кому. Вона не в складних речах, швидше за все в простому. В крайнощах, в твоїй наївній усмішці чи агресивній спонтанності сіамської кішки. В тім, як жуйки купуєш в кіоску на ринку і смішну шкірку лупиш із мандаринки. Як вмієш насупитись, коли щось не по-твоєму, вирвати фрази з контексту, зробити окремі. Як сьорбаєш суп, аж трохи за тебе незручно. Гризеш копачок від пластикової ручки. Є речі у шафі, які вже 100 років не в моді, так, ти ходитимеш у них по хаті, городі. Якщо тебе люблять, то не за те, що ти ідеальна. Швидше він чи вона такі самі ненормальні. Щось добре в тобі знайшла їх душа, зачепилась. Все інше твоє на них просто звалилось. Цінуй і тримай, ніколи не треба нагліти. Тебе полюбили, тобі пощастило у світі.